Іран представив новий безпілотник «Мохаджар-10». Дальність його польоту може становити близько 2000 кілометрів. Як кажуть розробники, безпілотник може нести різні види зброї і витримує вагу до 300 кілограмів. Це удвічі більше, ніж його попередник «Мохаджар-6». Передбачена й можливість збирати розвідувальні дані. Дрон може летіти без перерви цілу добу – 24 години, за словами розробників. Іран, який допомагає Росії зброєю для обстрілів України, презентував цю нову техніку під час святкувань Дня оборонної промисловості. Медіа презентацію озброєння озвучували написом «Готуйте бомбосховища» і не лише мовою фарсі, але і на івриті, що розцінили як чергову погрозу Ізраїлю. За 10 кілометрів від окупантів та під обстрілами півтора року. Так живуть мешканці Куцурубської громади на Миколаївщині. Ворожі снаряди прилітають туди без сигналів тривог. Ворог цілить по Очаківському порту, який зовсім поруч. Попри небезпеку, місцеві жителі, які лишилися у селі, намагаються вести повноцінне життя. Як їм це вдається, дізнавався наш Олександр Матюшенко. Куцурубська громада – одна з найгрічіших точок у прифронтовій Миколаївщині. Всього в 10 кілометрах звідси все ще окупована Кінбурська коса, звідки рашисти щодня наносять удари по мирному населеному пункту. Назва села Куцуруб не зникає з переліку щоденних бойових зведень російських обстрілів майже півтора року. Місцева жителька Ірина пригадує, як під час чергової ворожої атаки снаряд упав поруч з її подвір'ям. Вибухова хвиля зруйнувала будинок, була пожежа. Був прильот у нас. Воронка була возле дома недалеко. Вікна повипадали. Все, стінки порушилися, все попадало, мебель розрушена. Зал був біля прильоту, і оце стінка повністю вся впала туди з кирпичом, камні з камнями. Навіть якщо щось случається, або що летить, то ми хоч в підвалі можемо трошечки спастися, тут посидіти. Односельці кажуть, загроза обстрілів з боку окупантів щохвилини. Система оповіщення про повітряну небезпеку тут лунає по декілька разів на день. Ми йшли на роботу і побачили, летить ракета. Ми перепугалися, нам страшно стало, вона низько летіла. Ой, істерика в нас була, ми почали плакати, потім ми упали на землю, щоб вона це, і потім встали, подивилися, вона полетіла. Далі ми подзвонили, сказали, що ми на роботу не підемо, бо боїмося. Після того, як на власні очі побачила ракетну атаку, пані Наталя хотіла виїхати із села, але не наважилася. Внуки поїхали з дочкою, потім приїхали. Ну, ми тут жили, тут і будемо. Ми не хочемо нікуди їхати, будемо тут. Попри постійну небезпеку, тутешні жителі кажуть, село не залишать, адже мають господарство і городи. Місцевий фермер Володимир живе тут із родиною уже 40 років. Мають велике господарство із теплицею. Щоправда, тепер вона пошкоджена обстрілами, але переконані, що все полагодять і родюча земля Миколаївщини в боргу не залишиться. От гранатики вже скоро будуть готові, от вони, от гранати. А ні, куди взяти, нікуди не взяти. У мене пасіка, сад, от, гранати ростуть, інжир є у мене, хурма росте, правда, ще не плодоносить, але вже виросла хурма хороша. Трудитися треба, хоч в будь-якому випадку треба трудитися. Працює в селі і швацька крамничка. Її власниця, пані Тетяна, бізнес гортати не планує. Переконана, нині щосили треба триматися на плаву і допомагати українським захисникам. З військових коштів не беру, а якщо бажають, то вони самі дякують. І якщо звертаються військові, то я ніколи не відмовляю. Це як обов'язок мій. В нас все є для того, щоб жити. Так, все в нас працює, магазини є, школа є, все в нас все працює. Але да, якби не ця війна. На сьогодні в Куцурубській громаді проживає майже 8 тисяч селян. Місцева влада забезпечує людей гуманітарною допомогою, а також надає будівельні матеріали тим, чиї будинки пошкоджені ворожими обстрілами. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Миколаївська область, 5 канал. 27 кілометрів водогону побудували за 76 днів. У жителів Кривого Рогу з кранів потекла вода з річки Інгулець замість Каховського водосховища, яке обміліло після російського теракту на ГЕС. Як запускали першу із чотирьох гілок водогону, бачив Олександр Фіфілатів.
Більше 70 днів напруженої праці, залучення більше сотні робітників щоденно та десятків одиниць спеціалізованої техніки. На Криворіжжі успішно закінчили будівництво першої гілки водогону, яка має суттєво покращити водопостачання до міста Криворіг та Криворізького району. Останні відліки в роботу запустили першу гілку магістрального водогону «Інгулець-Південне». Нею вода з річки надходитиме до південного водосховища, яке забезпечує водою 70% жителів Кривого Рогу. Буде Кривий Ріг з водою. Місто буде пити качественно чисту воду. З річки «Інгулець» буде вода краще набагато. Менше буде потрібно реагентів для її очищення. Щоденно цим водогоном качатимуть 100 тисяч кубометрів води з Інгульця. Потужна насосна станція качає воду з річки до підземного трубопроводу. Далі вона через відкритий канал потрапляє до південного водосховища, а тоді до споживачів у Кривому Розі. Але це відбудеться лише за 10 днів після того, як вода заповнить усю систему водогону. Запуск цього водогону, який забезпечений не тільки водою, а й очищеною, якісною водою. Питання якісної води зараз дуже велика проблема, тому що з різних водойм набирається вода і не завжди вона якісна. Цей проект забезпечить як 100% потребою всієї території району і також і якісною водою. Одночасно будують іще три гілки, аби забезпечити водою не лише місто, а й громади Криворізького району. А це близько мільйона споживачів. Найочікуваніший проект, понад 2 місяці роботи, 27 кілометрів мереж. Це перша нитка з 4, які будуть забезпечувати місто, і після цього будуть забезпечувати весь саме Криворізький район. Як я вже казав, це частина надмасштабного проєкту. Коли він повністю втілиться, це буде забезпечення всіх областей, які постраждали від терактів на Каховській ГЕС. Коли добудують усі 4 гілки водогону цим штучним руслом з Інгульця, щодоби викачуватимуть 400 тисяч кубометрів води. Всього буде на цій ділянці 4 нитки загальною протяжністю десь 280 кілометрів труби. Що стосується всього водопроводу, ви знаєте, що будуються 3 ділянки. Перша ділянка якраз Інгулець-Кривий Ріг. Другі наступні ділянки – це буде Хортиця-Томаківка. І ще буде Хортиця-Покров. По цих всіх ділянках всі роботи мають бути завершені в жовтні. Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах. Будівництво всіх 4 гілок водогону для Кривого Рогу профінансував уряд. Фахівці кажуть, за масштабами та швидкістю цей проєкт рекордний за усі роки незалежності України. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Дніпропетровщина, 5 канал. Каліфорнія по коліна у воді. Південними регіонами штату пронісся ураган Гіларі. Негода спричинила повені та суві ґрунту. Вулицями течуть селеві потоки. Востаннє тропічний шторм вирував на півдні Каліфорнії понад 80 років тому. Тож для місцевих жителів буревій і сильні зливи стали несподіванкою. Як каліфорнійці справляються із наслідками стихійного лиха, розповість Христина Катерина. Усе пливе, тече і зносить із ніг. Замість доріг – ріки, а вулиці – всипані стовбурами дерев, камінням та різними уламками. Такого лиха жителям Південної Каліфорнії наробив ураган Гіларі. Буревій прикочував до американського штату із сусідньої Мексики. І за 2 дні перетворив пустельні регіони на брудні оази. Проливні дощі затопили будинки і буквально розчинили асфальт на дорогах, поїдаючи машини. Зливи спричинили суви ґрунту і каменепади, через що вулицями тепер бурлять потоки води й бруду. Куди не глянь, гори на мулу, які людям доводиться розчищати власноруч. Ми намагаємося розчистити під'їзну дорогу, аби можна було з часом виїхати та пригнати сюди трактор і прибрати весь бруд. Уже розібрали каміння, тож попереду лише фінальна стадія. Поруч міст, але ми ще не можемо пройти ним, бо там усюди плавуни завглибшки 15-20 сантиметрів, тож ти провалюєшся аж по кісточки. Особливо від удару стихії потерпає Лос-Анджелес. Таких дощів тут не бачили понад 80 років. Місцеві радше звикли до посух і лісових пожеж. Утім, метеорологи попереджають, за 2 доби рівень опадів у горах і пустелі може сягнути 25 сантиметрів. Більше, ніж за рік. Кількох людей змило потоком у річку. В останню мить їх удалося врятувати.